Тенденції на ринку праці області. Роботодавці подають значно менше вакансій до центрів зайнятості. У середньому на одне робоче місце претендує 5 осіб. Лідери за кількістю безробітних на одну вакансію – Підволочиський, Козівський, Зборівський, Шумський райони. У них понад 20 осіб в черзі на одне робоче місце. В області пропонується 1900 вакансій. Надавачами роботи переважно є малий і середній бізнес. У більшості випадків пропонується заробітна плата, яка нижча середньообласної. А згідно зі статистичними даними, у серпні середня заробітна плата в Тернопільській області становила 2963 гривні. На сьогоднішній час по всій Україні такий є стан справ, що збільшується рівень безробіття, зменшується рівень зайнятості, зменшується кількість працівників, які працюють, зменшується кількість роботодавців, які інформують службу зайнятості про вакансії, і зменшується також кількість самих вакансій. Хоча є роботодавці, які починають розвивати, можливо, свій бізнес в такій кризовій ситуації, але на фоні такого великого зменшення, ну, їх в статистиці їх незамітно. Такий ж самий негативні тенденції є і в нашій Тернопільській області. Якщо дивитися статистику з початку поточного року, то менше на 600 роботодавців поінформували службу зайнятості про вакансії, і самих вакансій менше на 2500. Це суттєве зменшення. Якщо дивитися, що пропонують роботодавці, яку заробітну плату, то в 5-6% вакансій заробітна плата є вищою від середньообласного рівня. 2962 гривні склалася заробітна плата у нас за серпень місяць. Десь біля 10-12% це є вакансії з мінімальною заробітною платою, ну, а решта трошки вище мінімальної і до середньообласного показника. Тобто більшість вакансій – це з низькою заробітною платою? Більшість вакансій, ті, що пропонуються, це практично майже всі, це вакансії, які нижче середньообласного показника. Від мінімальної заробітної плати до середньообласного показника. Чи погоджуються люди йти на ці вакансії? Ну, є різні випадки, але люди, коли шукають роботу, в першу чергу, вони цікавляться розміром оплати праці, потім вже умовами оплати праці, а далі вже тими вимогами, які ставить роботодавець. В першу чергу люди цікавляться заробітна плата.